Зараз дуже напружена ситуація навколо пам'ятника Леніна, оскільки і Беркут посилився, і ті активісти, які хотіли повалити пам'ятник, також посилилися. Їм до допомоги прийшло десь 300-400 людей. І ну, не знаємо, чим це закінчиться. Зараз міліція оточила пам'ятник таким своєрідним каре, вони стали в чотирикутник. Але люди дуже сердиті. Щоправда, я не знаю, чи наважаться вони штурмувати, оскільки, власне кажучи, тих, хто готовий, тут не дуже багато. Загалом це просто мирні активісти, які спостерігають за тим, що відбувається.